Начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, полковник служби цивільного захисту Бабкін Андрій Володимирович. Сьогодні на території нашої області під час водохреща створено біля 35 постів, на яких задіяно біля 150 рятувальників. В нашому місті створено 4 таких пости, а також на всіх 4 постах в місті Вінниці чергує бригади швидкої медичної допомоги та наших підрозділів. Ah!